Відкривається Генеральне консульство України у Вроцлаві. Планове закінчення ремонту приблизно за кілька тижнів. Головною ціллю відкриття такого консульства – це допомога українців, які потрапили в важку ситуацію. Кожен, хто потребуватиме допомоги, зможе звернутися до консульства, аби відновити документи або скористатись іншими послугами. Ми отримали цю частину приміщення самофункціонально, що стосується тут прийому громадян, велика зала, і цю частину, де будуть консули приймати, і так само кілька кабінетів, де консули будуть вже безпосередньо працювати. Зараз тривають там остаточні такі кінцеві мазки, щоб завершити ці всі приміщення були готові до використання. Після того, як бачите, ми почнемо його умеблювання, після того встановлення комп'ютерної техніки і далі йде процедура нас підключення до специфічних мереж і так далі. Тому ми сподіваємося, що на третю декаду грудня ми вийдемо на якісь обмежені консульські дії, які ми зможемо вчиняти. На що ж можна розраховувати ще у грудні? Ми можемо робити нотаріальні дії, можемо робити дії з питань громадянства. Потім потрошку будемо старатися виходити на паспортні дії і на консульський облік. Це найбільш затребувані дії в Польщі. На повну силу Генеральне консульство запрацює за кілька місяців. Повноцінне відкриття, повноцінне функціонування в консульства, звичайно, що буде зроблено вже після урочистого його відкриття. Тобто наразі ми будемо працювати в обмеженому режимі, а коли це буде, ми дивимося на те, щоб це було кінець січня, початок лютого. Українці не тільки зможуть отримати консульські дії в установі. Окремий зал ми передбачили спеціально для того, щоб була можливість провести вибори там народних депутатів чи президентські, а так само, якщо там будуть, то референдуми. Займатимуться і проблемами отримання карт побуту. І будемо так само щось пробувати, обговорювати, порушувати питання в самих болючих справах. Наскільки ми розуміємо, тут є така болюча тема, що дуже тривалий розгляд справ про оформлення дозволу на проживання в Польщі. Будемо працювати, будемо говорити. Каріна Гуд, Олександр Мартинюк, спеціально для InPoland.